Як і 10 років тому, Слов'янський досі намагається боротися з розбалансуванням ринку праці. Нелегальні робочі місця та зарплатня у конвертах суттєво шкодять економіці міста. Спеціалісти стверджують, щороку слов'янський бюджет не дораховує мільйони гривень. І причина цього – місцеві мешканці працездатного віку, які легально не працевлаштовані, не сплачують податків і при цьому користуються послугами освітніх та медичних закладів і транспортом. Отже, в Слов'янську знову оголосили війну всім, хто сприяє тіньовому ринку праці. У нас на 34 тисячі працюючих або офіційно оформлених трудових відносин, у нас около 20 тисяч чоловік пропало з нашого поля зрення. Та населення трудоспособного возрасту, воно не числиться в пенсіонерах, вони не числяться там в службі зайнятості, вони не числяться в інших соціальних службах. От. Но це наші жителі трудоспособного возрасту, вони живуть у нас в місті, але, оказується, нігде не працюють і, відповідно, виникає питання, як вони живуть. Як бачимо, тенденції тіньового бізнесу в Слов'янську не змінилися. У роки своєї каденції міського голови Анатолій Левіт також намагався покінчити з нелегальними робочими місцями та легалізувати малий бізнес. Як і тоді, зараз у тіні залишається приблизно 20 тисяч працездатних слов'янців. Та чи буде нова хвиля боротьби з цим явищем успішною? Побачимо згодом.